Доброго дня! Guten Tag and hi everyone! Мене звати Поліна. Мене звати Олеся. Сьогодні ми хочемо розказати вам про нестандартні методи розв'язання квадратних рівнянь для проєкту How to Solve It. А саме, спосіб коефіцієнтів. Якщо сума коефіцієнтів у рівнянні дорівнює нулю, то x1 буде завжди дорівнювати одиниці, а x2 буде дорівнювати c поділене на a. Ось ви можете переглянути приклад. Якщо сума коефіцієнтів а і c дорівнює коефіцієнту b, то x1 буде дорівнювати мінус одиниці, а x2 буде дорівнювати мінус c поділене на a. Ось приклад. Ще хочу звернути вашу увагу на спосіб перекидки. При цьому способі ми множимо коефіцієнт а на вільний член і отримуємо рівняння, яке ми можемо вирішити за допомогою теореми Вієта. Але у кінці ми маємо обов'язково поділити наш результат на коефіцієнт а. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Не обов'язково мати добрий розум. Головне – вміти раціонально застосовувати його. Дякую за увагу.